Вітаю! Ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко, і про події п'ятниці найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. На Дніпропетровщині зареєстрували 16 нових випадків COVID-19. Лабораторні дослідження підтвердили коронавірус у дніпрян, мешканців Кривого Рогу, Тернівки, Жовтих Вод та Дніпровського району. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом на коронавірус захворіли понад 1500 мешканців Дніпропетровщини. З них більш ніж 1000 одужали. Натомість в Україні черговий антирекорд – 1453 нових хворих за добу. Найбільше нових випадків зараз в Києві, у Львівській, Харківській та Івано-Франківській областях. Ви бачите, що цифри вражають кожного дня. Кожного дня практично ми ставимо антирекорди. Давайте вже задумаємо щодо свого відношення до карантинних правил, до тих правил, які встановлені в країні. В нас дуже багато стало випадків, дуже складних випадків. Почав змінюватися перебіг хвороби. Вона дуже важко переноситься, ця хвороба. В нас збільшується кількість летальних випадків, в нас збільшується госпіталізація. Давайте задумаємося, до яких цифр нам ще треба дійти, щоб ми почали думати щодо дотримання всіх цих правил. Половині абітурієнтів в Україні вже вдалося повернути гроші за скасоване пробне цьогорічне ЗНО. Уряд виплатив понад 27 мільйонів гривень, повідомляє прес-служба Кабміну. Кошти виплачуються з фонду боротьби з хворобою COVID-19 через Приватбанк. Загалом гроші отримають майже 219 тисяч учасників. Міносвіти спільно з Мінфіном створили спеціальну спрощену процедуру повернення коштів. Виплачуватимуть їх до 1 грудня через відділення банку. В'їзд без обмежень. Чорногорія включила Україну до країн своєї зеленої зони. Тож відтепер громадяни нашої держави можуть в'їжджати туди без обмежень. У посольстві України в Чорногорії назвали це рішення дипломатичною перемогою. Про це написали на Facebook-сторінці відомства. Щиро дякуємо нашим чорногорським друзям та партнерам за довіру та співробітництво, наголосили в повідомленні. Напередодні Чорногорія дозволила в'їзд без обмежень росіянам, проте для українців все ще діяла низка правил. Кавуновий рай. Дніпровські ринки рясніють соковитими смугастими ягодами. Продавати їх почали вже наприкінці червня, хоча визрівають вони на ґрунті зазвичай у серпні. Проте у смачній ягоді криється прихована небезпека. Нею можна отруїтися. Найперша причина – вміст нітратів у плодах. Як правильно обрати кавун та не наробити шкоди організму, знає наша Дар'я Пшенична. Круглі і овальні, з кісточками і без. На прилавках ринку Петровського – розмаїття кавунів. Пані Світлана у кавуновому бізнесі майже 10 років. Знає, як правильно обрати дозрілу ягоду. Щоб був дзвонкий, звісно, щоб дзвонко звучав. Хвостик не обов'язково, щоб був сухий, тому що коли сильно сухий хвост, він наоборот вже пустоватий. Дніпрянка Ольга, не дивлячись на великий вибір кавунів, смугасті кучугури поки що оминає. Каже, ще трохи зачекає. Ну вже так середину, в кінці августа. Нітрату боюсь. Вони ж нітрати. Потім, вроді, вже не так все одно є, ну, із-за нітрату. Ну, всі стараються вже попозже брати. Рані вони ж сильно на нітратах. А ось пан Микола не перестраховується. І в задоволенні собі не відмовляє. Так ми беремо вже з перших, коли з'явились півтора місяця назад, це не перші з'явились, і ми беремо. І я знаю, що перші – це завжди арбуз, а остальні всі – це вже не арбуз. Це воно вже вяле. Шкірка ягоди має бути пружна. Не бажано купувати тріснутий, підгнилий, розрізаний навпіл і накритий плівкою кавун, радить продавчиня нагорного ринку Галія. Самі ранні починаються десь в іюні місяці. Це самі ранні для самих-самих смілих. Вони вирощуються під пленками, теж проходять у нас контроль. В основному завжди відрізняються по цвіту, вони ярко-красні внутрі. Щоб переконати нас в якості смугастих, продавчиня показує лабораторний висновок. Такий документ на товар має обов'язково бути у продавця. Це гарантія, що в ягодах немає нітратів і пестицидів. Вміст шкідливих речовин перевіряють у ринкових лабораторіях. З кожної партії беруть по ягоді, нарізають на фракції та дістають м'яку середину, яку подрібнюють блендером. Це подрібнений кавун та диня із вмістом в них розчинів алюмокалієвих пластів.
І потім ми перевіряємо саме скільки, який показник у нас нітратів в арбузі чи дині знаходиться в даній пробі. В даному кавуні в нас показник 4 мг на кілограм. Норма максимально допустимого рівня нітратів в кавуні є 60 мг на кілограм. А в дині 90. В випадку виявлення перевищення вмісту, максимально допустимого вмісту цих нітратів в продукції, ми складаємо протокол до недопущення до реалізації такої продукції. І ця продукція повертається власнику, і власнику цієї продукції забороняється продаж цієї продукції на ринку. Однак заборонені кавуни можуть з'явитися на ринках стихійних. Там їх не перевіряють, а значить, ніхто відповідальності за якість товару не несе. Цьогоріч у Дніпрі провели майже 200 експертиз баштанних на наявність нітратів. 5 партій перевірку не пройшли. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Снодійний мак та коноплі вилучили поліцейські Кривого Рогу. Правоохоронці двох відділень поліції міста провели 2 обшуки. За день вилучили до 50 головок маку, майже 30 кущів конопель та висушені рослини. Вилучені наркотики направили на експертизу. До наркотичної діяльності причетні 65-річна жінка та 36-річний криворожанин. У ході досудового розслідування чоловіка перевірятимуть, чи збував він наркотичні засоби на території міста. За даними фактами відкриті кримінальні провадження. Необережне поводження та людська недбалість на відкритих територіях, господарських угіддях, на узбіччях доріг продовжують виникати пожежі. Про це повідомляють у ДСНС області. Через спекотну та вітряну погоду найменші осередки за лічені хвилини збільшуються. Рятувальники кажуть, такі пожежі можуть з легкістю перекинутись на житловий сектор та на лісові масиви. Масштабні пожежі в екосистемах виникали цьогоріч у Павлограді, Кривому Розі, Новомосковську, Нікополі, Покрові, Петропавлівському, Васильківському, Широківському та інших районах. Сучасне футбольне поле, бігові доріжки та тренажери. У 18-й школі Кам'янського зводять новий стадіон. Майданчики для ігрових видів спорту облаштують безпечним гумовим покриттям. Роботи – міським коштом. Як просувається будівництво, більше знає Вікторія Вахрушина. Колись на цьому місці було занедбане спортивне поле 18-ї школи. Зараз відбувається перевтілення. Будують сучасний стадіон. Планують встановити тренажери, облаштувати дитячий майданчик, поля для гри у футбол, волейбол та баскетбол. У школі радіють оновленню. Кажуть, давно чекали на комфортні умови для занять фізкультурою. Планується зробити трибуни для зрителей. Це буде. Крім цього, будуть бігові дорожки. Крім цього, буде дитяча площадка. И еще, ну это именно не только сейчас, где закрыто, а немного еще рядышком будет волейбольная площадка, баскетбольная и можливість дітям грати в теніс. Для вчителя фізкультури Володимира Трофимчука новий майданчик – справжній подарунок. Каже, здебільшого тренування з дітлахами проводив у невеликому тренажерному залі. А заняття на вулиці були не в радість. Діти раніше виходили на стадіон, там крім пилі, тобто і там вирізаного металу нічого не було. Тобто зараз буде отлична площадка і футбольна, і волейбольна, і баскетбольна, так, і дитячий городок, тобто ну, все отлично. Я думаю, це більший плюс для наших дітей. Після завершення будівельних робіт навколо стадіону встановлять огорожі, прокладуть тротуари та висадять зелені насадження. Займатимуться тут спортом всі охочі. У мене дочка вчиться в ближайшій школі, в 7 класі. До цього не було дітям, де гуляти, чим займатися. Тобто тут було пусте поле заброшене, тому так добре, що строять. Діти будуть при ділі, будуть рядышком, акуратно, все добре, і дітям буде чим займатися. Зараз на стадіоні тривають підготовчі роботи. Покриття під всіми і дитячими тренажерними майданчиками буде гумове. Тренажери згідно державних будівельних норм і всіх стандартів. Тобто все воно сертифіковане. Всі тренажери, всі спортивні майданчики, все сертифіковане. Тобто для юних наших спортсменів все це буде безпечно. На будівництво пришкільного стадіону з міського бюджету виділили понад 22 мільйони гривень. Завершити роботи планують цьогоріч. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».
Чотири команди зійшлися на одному стадіоні. У Кам'янському пройшла футбольна зустріч чотирьох молодіжних команд. Так юні спортсмени готуються до чемпіонату області, який вже не за горами. Як проходила гра та хто виборов перемогу – далі в сюжеті. На футбольне поле після тривалої карантинної перерви вийшли юні футболісти. Порівнювали сили та змагалися за звання кращих чотири міські команди. За кожним пасом та голом уважно спостерігали вболівальники. Я болію, в общем, за дітей. Ну, взагалі тут грає мій син, тому я болію більше за команду, де грає мій дитинок. Я думаю, що всі батьки хочуть, щоб їхні діти росли і були краще в футболі. Гра проходила на половині поля у форматі 8+1. Першість отримала команда «Надія Нова». Своїми результатами діляться гравці. Кажуть, до обласних змагань готові. Треба ще краще, тому що чуть-чуть ми такі не зібрані були. На другому таймі піднялися силами і почали забивати голи. Тепер команді необхідно зібратися із силами та показати майстерність на головному чемпіонаті області. Це підготовка серйозна, да, щоб команди прочувствовали вже настрой на те, що їх чекає вже через неділю. І треба готуватися, тому що ми ставимо задачі, щоб наші футбольні команди як можна чаще побіждали на соревнованнях високого рівня. За тривалий період карантину чемпіонат області з футболу серед дітей 11-12 років довелося неодноразово переносити. Головний матч вже за тиждень. Дар'я Пшенична, Артур Абазян, Андрій Кравцов. Open News, телеканал «Відкритий». Така була остання інформація випуску. Бажаю вам вдалого дня та побільше добрих новин. Залишайтеся з «Відкритим». На все добре.